У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Хворих на коронавірус у Івано-Франківську немає. Про це вчора повідомив директор обласного лабораторного центру МОЗ Руслан Савчук. Щоб запобігти поширенню хвороби, Мінохорони здоров'я планує тимчасово обмежити масові заходи та зупинити навчання у школах. Про таке розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Однак коли саме, не сказав. Ми будемо забороняти проведення масових заходів, конференцій, спортивних заходів. Будемо розрив навчальних процесів для того, щоб зменшити масові скупчення людей, оскільки всі ми знаємо, що вірус передається повітряно-крапельним шляхом, і треба як мінімум за 1,5-2 метри знаходитись від людини для того, щоб не інфікуватися. Працівники слідчого управління поліції спільно із обласним управлінням СБУ затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному перевезенні людей за кордон. Про це нам вчора повідомила речниця СБУ в області Марія Римар. За її словами, затримання проводили на пункті пропуску Ужгород Закарпатської митниці. Він мікроавтобусом нелегально переправляв людей, яких переховував в салоні транспортного засобу. Клієнтами були, зокрема, громадяни, яким суд заборонив виїзд з країни через борги перед банківськими установами. Оперативники СБУ задокументували факт спроби незаконного переправлення місцевого жителя через кордон за 15 тисяч гривень у доларовому еквіваленті. Подія затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Триває визначення всього кола причетних. Лекцію під назвою «Не просто текст. Як перекладати комікси» проведуть Марина Дубина і Ігор Дунець. Подія відбудеться сьогодні о 18-й годині у Івано-Франківській книгарні «Є». Більше про цей захід розповість координатор події Василь Кімейчук. Розмова вестиметься про те, чи, наприклад, потрібна адаптація назв сучасних там супергероїв на наші українські реалії. От чому також перекладачка розкаже, чому саме чому комікси не легше перекладати, ніж і звичайні книжки, ну тобто тексту, звісно ж, менше, але чому все одно це ну марудна і важка робота. Вітчизняну та історичну реконструкцію з нагоди 70-х роковин із дня загибелі головного командира УПА Романа Шухевича провели вчора у Івано-Франківську. Як усе відбувалося, розповість наш кореспондент Олександр Букатюк. Перед святою українською землею, перед пролитою кров'ю всіх найкращих синів України, наш шлях – революційно-визвольна боротьба. Серед учасників вічі – жителька Івано-Франківська Ганна Грицик. Коли йде війна, ми повинні пам'ятати, як творилася історія України, і повинні пам'ятати тих героїв, які виборювали цю незалежність України, в яких вони умовах вони тоді здобували цю незалежність. Багато молодих тут є людей, які дивляться, слухають, і вони то беруть до серця, і вони розуміють, що це не просто зараз йде війна, а це є історично вже складено, що треба боротися. Голова Всеукраїнського братства ОУН УПА Богдан Борович розповідає, що генерал Української повстанської армії був відданий своїй справі тілом і душею. Він як генерал зараз був посеред свого війська. І коли за ним прислали літак за кордону, тобто ОУН не могла спокійно покинути такого провідника, і літак приземлився, він сказав, що ні, я залишаюсь своїм військом до кінця. Організатор заходу, начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш, каже, що цьогорічне вшанування командувача УПА Роману Шухевича було оригінальним і відмінним від попередніх. Фактичний провід Німеччини не хоче йти з нами на діалог. Він навіть не хоче чути про самостійну Україну. Ми хотіли якийсь інший спосіб, чим традиційно, як завжди ми проводимо, показати якісь інші сторони, власне, відомі, але в той же час цікавіше. Власне, дві сценки було. Перша сценка в 41-му році, коли Бандера Шухевичем радилися, це історичні факти є, що вони радилися в якийсь спосіб утворити українську армію. Олександр Букатюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки усі новини. В студії для вас працював Василь Скрипка. Залишайтеся на Суспільному.